На вашу думку, в чому причина горизонтальної тріщини по периметру будинку там, де цегла, гідроізоляція фундаменту, перестінки цілі, цоколь під усім будинком? Це різні матеріали. Тобто, хочемо ми чи не хочемо, але все ж таки гідроізоляція на основі, якщо ви не написали бітума, або навіть якщо це на цементній основі, це різний коефіцієнт температурного розширення. Також це різна адгезія, і виходить, що коли є деформації, якщо це гідроізоляція на бітумній основі, там конструкції, вони якби скользять. І це добре. Ну, це добре, тому що це трошки компенсує деформації, а ці тріщини, вони ніяк не впливають на міцність всієї будівлі в цілому. І потім вони закриваються оздобленням, і взагалі їх не видно, і це нікого не турбує. Тому я не бачу, ну, з вашого питання, я особисто якоїсь серйозної проблеми не бачу. Тобто різні матеріали, різний коефіцієнт температурного розширення, різний коефіцієнт деформацій, і тому тріщина – це природньо в цьому місці.